Сьогодні ми поговоримо трішки більше про MSI та що воно покриває. Перш за все, прийом у Medical Doctor та Nurse Practitioner. Далі вузькі спеціалісти. Консультації у дерматолога, кардіолога та невролога потребують MSI страхування. Hospital Care, тобто стаціонарне лікування, покривається MSI, але будьте уважними. Standard Wardroom, що передбачає стандартна кімната, покривається MSI. Але якщо, наприклад, людина хоче semi-private room або private room, це може бути платно і цілком законно. Як, наприклад, в пологовому будинку. Якщо жінка хоче окрему приватну кімнату, прийдеться доплатити. Діагностичні тести та emergency room також повністю покривається медичною страховкою. Що MSI не покриває або покриває частково, за спеціальними умовами. Косметичні процедури, стоматологія, більшість рутинних процедур щодо зору для дорослих, багато натуральних добавок, вітамінів та суплементів. Важливо, якщо послуга не покривається MSI, клініка повинна попередити вас про вартість. Приватні обмеження та що це означає на практиці. Інколи після вашого прийому у сімейного лікаря або спеціаліста MSI може вам надіслати спеціальну форму, де вони вас попросять надати інформацію, чи ви заплатили за цей прийом. І це так провінція якби перевіряє лікарів, чи вони у вас не брали гроші. Приватні ультразвуки та МРТ доступні, але для них потрібне направлення, за яким вам потрібно йти до сімейного лікаря, або правильніше говорити General Practitioner – загальна практика. І в цей термін входить і сімейний лікар, і медсестринський практик. Основними програмами, якими ви можете скористатися для покриття ліків, є, наприклад, PharmaCare Program, яка буває Family та Seniors. Тобто це може бути або для людей 65+, або для людей, які молодші, просто не мають змоги покривати їхні ліки і мають великий список ліків, які їм необхідні. Дуже важливо пам'ятати, що за PharmaCare теж потрібно платити. І зазвичай вас попросять інформацію про ваш дохід та дохід людей, з якими ви проживаєте. Інколи, якщо у вас є інвалідність або ви вимагаєте великої кількості ліків, це може бути гарна програма, тому що вам прийдеться заплатити в рік певну суму, і вам не потрібно буде платити за ваші ліки взагалі протягом року. Якщо у вас велика кількість дороговартісних ліків, власне, ця програма може бути спасінням для вас. Але якщо ви приймаєте один єдиний препарат і він не є дуже дорогим, мабуть, PharmaCare буде не найкращим для вас вибором. Також важливо пам'ятати, що PharmaCare не покриє препарати, які не прописані лікарем. І я маю на увазі якісь добавки, тобто вітаміни D, вітаміни В, контрпротектори. Так, лікар вам може виписати рецепт, але аптека не зможе вам видати цей препарат по рецепту або використовуючи цей рецепт. Тобто PharmaCare, навіть якщо воно у вас є, вам його не покриє. Поговоримо ж про стоматологічні програми. Children's Oral Health Program – програма, яка створена для здоров'я зубів вашої дитини. Створена для дітей до 14 років включно. Мають право діти 14 років та молодше з чинною Nova Scotia Health Card, тобто з MSI. Вона покриває щорічний огляд, рентген, пломби та багато чого іншого. Для того, щоб знайти стоматолога для вашої дитини і почати з ним працювати, вам потрібно звернутися в будь-яку стоматологію та спитати, чи вони працюють з Children's Oral Health Program. При записі обов'язково уточніть, що у дитини є MSI-картка. Якщо послуга входить у програму, стоматолог має білити, тобто надавати рахунок MSI, і ви не повинні доплачувати за будь-які послуги. Також пам'ятайте, що існує нова програма Canadian Dental Care Plan, який працює на федеральному рівні і по якому ви також маєте право на безкоштовну стоматологію. Або на стоматологію за зниженим тарифом. Логіка така сама. Вам потрібно податися, надати необхідну інформацію та уточнити у вашого стоматолога, чи вони співпрацюють з цією програмою. Кожна послуга буде покриватися залежно від проблеми, яка у вас існує. Я знаю, це трішки дивно, але з часом ви звикнете, що так само, як ви ходите в магазин і не знаєте, який рахунок у вас буде в кінці, те саме і стосується будь-якої приватної медицини в Канаді, якщо у вас є змішання якоїсь ще страховки. Тому що коли ви йдете до лікаря в офіс, ви ніколи не знаєте, чи потрібно вам буде доплачувати і скільки. Так, ви можете уточнити вартість, але в кінці кінців, коли туди дадуться податки
та інші речі це дуже складно інколи передбачити. Оптометрія. У Новій Шотландії є програми, які фокусуються на щорічних перевірках, а саме для дітей до 10 років та для сеньорів старше 65 років за наявності чинної Nova Scotia Health Card. Ну а в описі та довідничку в кінці цього відео ви зможете знайти більше інформації на офіційні вебсайти. І також я буду пояснювати трішки більше деталей в наступних відео. Але якщо у вас є якісь питання, сподівання або побажання, будь ласка, заповнюйте Google форму в кінці. Я вам дуже вдячна за увагу та ми побачимося в наступному модулі. Па-па!